прибула делегація єпископів із Бельгії. 23 лютого велика спільна молитва про мир в Україні відбулася у Львівській катедрі. Участь у ній взяли представники конференції єпископату Бельгії на чолі з єпископом Йоханом Бонні. Сьогодні маємо великих гостей, делегацію конференції єпископів Бельгії. Дуже сердечно вітаємо їх тут, в нашій катедрі у Львові, і дякуємо їм за молитву, яку будуть заносити під час цієї Євхаристії за мир в нашій батьківщині. Вітаю заступника голови конференції єпископів Бельгії, його високопресвященство Йоана Бонні, єпископа Антверпен, і владику дієцезі Генту Лоде Гек, єпископа дієцезі Бруге, владику Лоде Аерц, єпископа помічника з Брюкселі Жон Кокеролос. Разом із бельгійськими єпископами до Львова прибув також владика Гліб Лончина, апостольський адміністратор єпархії Святого Володимира Великого у Парижі для українців, греко-католиків, Франції, Бельгії, Нідерландів, Люксембургу та Швейцарії. На початку спільної молитви архієпископ Львівський Мячеслав Мокшицький подякував єпископам за велику допомогу, яку отримує Україна від бельгійських католиків. За час свого перебування в Україні єпископи Бельгії вже встигли відвідати осередки для вимушених переселенців та зустрітися із місцевою владою, священниками та богопосвяченими особами, а також пообіцяли підтримувати боротьбу України всіма можливими засобами і надалі. Екселенціє, дуже вам дякуємо за вашу присутність. Це є дуже важливо для нашої батьківщини, для нашого українського народу, за цю велику солідарність, за всі молитви, які ви заносите в своїх церквах, в вашому краю, а також за цю допомогу гуманітарну, яка також впливає до нас тут в Україні. Ваша присутність є також виразом вашої відваги. В цих нелегких часах ви приїхали, щоб також заповнити нас, щоб ми не боялися, що нічого не можемо боятися, коли Христос є з нами, бо завжди переможе добро.